Леся Українка, вірш «Давня весна», читає Артем Колесник. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, налетіла хутко, мостокрила, знайшли співучі тоски. Все ожило, все загуменіло, зелений сум, весела луна, співало все, сміяло, збриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім вона несе ясна. Тільки мені дари не придбала, мене забула, ні, не забула. У вікно до мене заглянули відлягані квітки, замоготіло листечко зелене, посиплись білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, він про весняну волю заспівав. З ним прилинули пісні та сині, і любий гай свій бік з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що дала весна. Весни такої не було і не буде, як та, що за вікном свіла.